У Дніпропетровську на Гарячому застали розкрадачів ліфтового обладнання. В одному з будинків на житломасиві «Тополя-3» спрацювала сигналізація, і консьєржка викликала міліцію. Прибулі правоохоронці затримали двох чоловіків, що вже встигли розібрати електрику ліфтової шафи. З'ясувало, що один з грабіжників – житель сусіднього будинку. Він раніше вже мав проблеми із законом за аналогічні правопорушення. Підозрюваним загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Задержали мене. А за що? По подозрению в краже. А вы совершали кражу? Нет. Были задержаны двое неизвестных, в которых была сумка с электродеталями от лифта. После чего были доставлены в Бабушинский райотдел.